На минулій лекції ми дізналися, що потрібно зробити, щоб перевірити гіпотезу, витративши на це найменшу кількість часу. Давайте ж тепер дізнаємось, як побудувати план перевірки гіпотези. Побудувати план перевірки гіпотези нам допоможе золоте коло Саймона Сімека. Як наслідок, ми отримаємо послідовність трьох кроків. На першому ми спитаємо, чому ми робимо дослідження. На другому ми спитаємо, що ми хочемо дослідити, і на третьому ми вирішимо, як ми це зробимо. Отже, давайте подивимось на крок номер один. Чому ми робимо дослідження? На цьому кроці ми маємо дати відповідь на два запитання. Перше. Який об'єкт нашого дослідження? Тобто, що ми досліджуємо? Який артефакт? Друге. Яка мета нашого дослідження? Що ми хочемо перевірити? Даючи відповідь на ці запитання, нам потрібно зрозуміти, на якому з треків користувацьких досліджень ми знаходимось. Перший трек – це стратегічний. Ми досліджуємо користувачів для того, щоб створити довгострокове бачення продукту. Другий трек – це тактичний. На ньому ми дізнаємося, яку мету користувачі мають та як наш продукт може їм допомогти в короткостроковій перспективі. Третій трек – це трек перевірки. Ми перевіряємо, наскільки наше рішення дійсно допомагає користувачам досягти їх мети. В треках користувацьких досліджень є два важливі аспекти. Перший – стратегічний трек користувацьких досліджень в українських продуктових компаніях зустрічається дуже рідко. Другий – ми, як дизайнери, дуже рідко з ним стикаємось навіть у випадках, коли ми працюємо в компанії, де є цей трек і він розвинутий. Коли ми будуємо план перевірки гіпотези, то він має містити дві фази. Перша фаза – це дослідження проблем. От чи дійсно цю проблему потрібно вирішувати саме зараз? Що ми отримаємо, коли ми її вирішимо? Друга фаза – це дослідження рішення. Тобто, коли ми генеруємо рішення, нам треба дізнатися, яке з них буде настільки зручним і ще й легким в реалізації, щоб ми могли таким чином цю проблему вирішити. Ви можете стикатися з цитатами на кшталт: якби в мене була година на вирішення проблеми, я б витратив би 50 хвилин на те, щоб дослідити цю проблему, і вже останні 10 хвилин я б витратив би на рішення. Але, дивіться, наша робота фактично є конвеєром. Ми працюємо над декількома проблемами одночасно, переключаючись між однією та іншою. Так іноді буває, що ці ще й проблеми, вони часто змінюють пріоритет в залежності від обставин. І тому я вам раджу на те, щоб досліджувати проблему, виділяти не більше, ніж 40% всього часу, який у вас є. Щоб потім у вас залишилося 60% на дослідження рішення. Так може статися, що коли ми почнемо проєктувати вже рішення, ми можемо зрозуміти, що ми вирішуємо не ту проблему. Але таким чином у нас ще залишиться невеличкий люфт часу. На другому кроці ми маємо дізнатися, що ж ми хочемо дослідити. Для цього нам треба перетворити наші бізнес-ідеї в гіпотези та пріоритизувати їх, щоб зрозуміти, що ж ми маємо дослідити в першу чергу. Ви можете стикнутися з різними фреймворками пріоритизації гіпотез, наприклад, з моделлю Kano чи моделлю RISE. Але я пропоную подивитися на канву пріоритизації гіпотез, тому що, по-перше, це дуже гарний старт для початку, і, по-друге, вона дозволяє нам працювати з багатьма гіпотезами одночасно. Канва пріоритизації гіпотез була створена Джефом Готхелфом та Джошем Сайденом в книжці Lean UX. На ній ми маємо дві шкали. Це цінність гіпотези та ризик гіпотези.
Ви можете зі мною не погоджуватись, але цінністю гіпотези в моєму розумінні є співвідношення користі цієї гіпотези для користувачів та впливу її на бізнес. Але як її виміряти? Один із способів дізнатися цінність гіпотези є поміряти в грошах вартість гарного чи поганого користувацького досвіду. І в цьому випадку нам треба дізнатися, скільки користувачів стикаються з якоюсь проблемою, знайти якісь показники бізнесу, які ми можемо асоціювати з цією проблемою, помножити один на одне і як наслідок отримати цю суму в грошах. Але як це працює на практиці? Давайте подивимось на цей приклад. І уявімо, що в нас є компанія, яка займається доставкою бізнес-ланчів. І ми дізналися, що в одній з компаній, які є нашими клієнтами, приблизно 480 цих працівників, вони забувають створити заявку на цей бізнес-ланч. І як наслідок не замовляють ці бізнес-ланчі, скажімо, в день. Ми беремо приблизно середню вартість цього бізнес-ланчу, скажімо, хай це буде $15. Як наслідок, ми множимо 480 на 15, і щоб наш результат звучав соліднішим, ми множимо те, що в нас вийшло, на 22 робочих дня. І отримуємо 158 тисяч недоотриманого прибутку в місяць. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми рахуємо вартість поганого користувацького досвіду, наша задача тут не порахувати його точно, а я тут буду використовувати ідіому, прикинути на око. Давайте ще подивимось на три приклади, як можна враховувати вартість поганого користувацького досвіду. В першому випадку це ми беремо якісь незавершені покупки, або якщо це сервіс, то є ось тріали і тріали, які не були перетворені в підписки. Ми беремо таку вартість середнього чеку або середньої вартості підписки, множимо одне на одне і бачимо якийсь там недоотриманий прибуток за певний період часу, там за день, за місяць і так далі. Також ми можемо взяти кількість годин дзвінків до служби підтримки, які пов'язані з цією проблемою, яку ми вирішуємо, помножити це на вартість роботи години цього саппорту і як наслідок отримати приблизну суму витрат там, на місяць або на день, або на якийсь період часу. Одразу куди тут дивитися і як це рахувати. Якщо кількість годин ми можемо отримати від Customer Support, то вартість години роботи ми можемо так само в них спитати, скільки коштує година роботи. Але часто так буває, що такої інформації нема в наявності. Тоді в цьому випадку наша, знову ж таки, задача приблизно прикинути на око. Ми можемо дізнатися середню зарплату в Customer Support в нашої компанії, взяти кількість працівників, які там працюють. І як наслідок таким чином, ага, оце у нас вартість місяця приблизно, і після цього вже вирахувати годину. Якщо в компанії є політика нерозголошення зарплат, то ми можемо дізнатися, скільки у нас є в компанії працівників цього customer support. І, наприклад, якщо цей саппорт знаходиться в Києві, ми можемо піти на work.ua там, чи на роботу UA, і подивитися, скільки в середньому по Києву платять такому працівнику. І вже потім зробити приблизну калькуляцію. Знову ж таки, наша тут задача плюс-мінус прикинути на око. Якщо немає можливості працювати з грошима, то можна комунікувати, наприклад, годинами. В цьому випадку ми можемо подивитися, яку роботу, яка стосувалася цієї проблеми, було змарновано. Наприклад, в попередньому раунді вирішення цієї проблеми ми створили 15 сторінок сайту, але після релізу туди ніхто не заходив взагалі. І ми можемо потім подивитися, скільки годин ми витратили разом з командою на роботу на кожну з цієї сторінки,
В принципі, ці дані ми можемо отримати, наприклад, з Jira, якщо у вас є. І вже на виході зробити калькуляцію і подивитися. Так, ми витратили на це 1200 годин роботи команди. Ми їх просто змарнували. Наступним параметром, з яким ми маємо працювати, коли ми пріоритизуємо гіпотезу, це ризик. І в даному випадку для старту я пропоную вам подивитися на ось таку ризик-матрицю, де на одній шкалі є кількість користувачів, які відчують такі зміни, а на іншій це, власне, суттєвість цих змін. В даному випадку я пропоную використовувати три параметри: це незначні зміни, це суттєві зміни. І це кардинальні зміни. Тут якийсь повний редизайн. Ми повністю міняємо процес взаємодії з цим продуктом. Ви можете використовувати більш просунуті механізми роботи з ризиками пізніше. Але в даному курсі я вам раджу почати з цього. Отже, наша канва пріоритизації гіпотез поступово починає отримувати практичний зміст. Перший момент. Ми одразу фокусуємось на дослідженні змін, які є суттєвими чи кардинальними. Вони чіпають велику кількість користувачів і мають високу вартість поганого користувацького досвіду. Ми одразу проєктуємо і потім вимірюємо наслідки. Якщо це якісь або незначні зміни для малої чи середньої кількості користувачів, і також вартість поганого користувацького досвіду висока. Якщо ми стикаємося з випадками, коли ці зміни є незначні і зачіпають малу кількість користувачів, і ще й низька цінність поганого користувацького досвіду, нам такі речі проєктувати не варто. Але якщо ми маємо це проєктувати, то досліджувати тим паче нема сенсу. Зверніть, будь ласка, увагу на четвертий квадрат, який стосується суттєвих чи кардинальних змін з низькою вартістю поганого користувацького досвіду. Такі речі краще лишати до кращих часів, колись там пізніше, можливо, і контекст поміняється, і в нас на це буде більше часу. Давайте подивимось, як працює канва пріоритизації гіпотез на практиці. Уявімо, що ми проєктуємо функціонал запису на вакцинацію в мобільний застосунок медичної клініки. І тут ми маємо сфокусуватися на дослідженні можливостей записати родичів на щеплення. Ця гіпотеза містить високі ризики, тому що є багато запитань до того, кого вважати родичами. Також цінність цього досвіду є високою, тому що ми таким чином фактично недоотримуємо прибутки, адже родичі не записуються на там, щеплення, на якісь інші візити. Для того, щоб перевірити функціонал оплати за консультації сімейного лікаря з мобільного застосунку чи будь-які інші медичні послуги, нам не потрібно проводити багато досліджень. Нам, скоріше за все, є сенс одразу додати цей функціонал і потім уже через якийсь період поміряти метрики, зробити аналіз того, як користувачі взаємодіють з цим функціоналом. Наша гіпотеза про авторизацію через Bank ID, і сюди ще можна додати, наприклад, авторизацію через Дію. В принципі, вона не варта наших досліджень і, напевно, навіть і проєктування, тому що ну, ми ж ніяк не можемо вплинути на флоу авторизації через Bank ID чи авторизацію через Дію. Це сторонні сервіси. І тому, якщо є можливість не проєктувати цей функціонал, було б дуже класно. Але досліджувати нам його точно не потрібно. Досліджуючи наших користувачів, ми стикнулися з людьми, які принципово не хочуть мати сімейного лікаря, але вони були зацікавлені в вакцинації, наприклад, від COVID. І тому ми припустили, що якщо ми дамо їм можливість підписати тимчасову декларацію з таким лікарем,
то вони будуть користуватися нашим сервісом. Ця гіпотеза містить дуже високі ризики, тому що незрозуміло, чи є законодавчі обмеження. Також незрозуміло, якщо люди кажуть, що вони принципово не хочуть сімейного лікаря, а потім у них з'являється сімейний лікар, і не виключено, що вони подумають: а ну раз у мене є тимчасовий сімейний лікар, то чому б до нього не сходить? І тут одразу питання, наприклад, а де цей сімейний лікар буде знаходитись? Тому що якщо людині потрібно прийти туди фізично, а сімейний лікар чи лікарка знаходиться десь в райцентрі під Ужгородом, а пацієнт мешкає в Києві, то це, напевно, буде дуже складно. Також цінність цього користувацького досвіду є дуже сумнівна, тому що для людей, які хочуть вакцинуватися від COVID, є центри масової вакцинації, це питання закрито там. Плюс зараз зняли вже законодавчо обмеження по декларації в того сімейного лікаря. Тому в даному випадку ми цю гіпотезу краще залишаємо до кращих часів, можливо, потім колись переглянемо. І наостанок, на третьому кроці ми маємо спитати себе, як ми плануємо перевіряти гіпотези. Для цього нам потрібно дати відповідь на два останніх запитання. Це які експерименти ми плануємо робити, і як ми зрозуміємо, що отримаємо підтвердження чи спростування гіпотези. Давайте згадаємо, як виглядає формат гіпотези. Він складається з двох частин. Але як ця друга частина працює на практиці? Давайте ще раз повернемось до кривої правди. Ми маємо рухатись поступово, підвищуючи впевненість та складність реалізації. В цьому випадку на кожному з кроків у нас будуть якісь свої окремі показники. Як наслідок, коли ми рухаємося цією кривою правди, ми маємо спитати себе, а скільки взагалі часу на ці дослідження ми матимемо за якийсь проміжок часу? Ми от далі розберемося, що це означає, але в залежності від цього проміжку часу ми зможемо зрозуміти, який тип дослідження ми можемо використовувати, зрозуміти, які дані ми можемо отримати, і зрозуміти, як ми це взагалі зробимо командою. Для побудови плану перевірки гіпотези ви можете використовувати ось такий шаблон. Зверху ми пишемо твердження гіпотези, а внизу ми у форматі таблиці питаємо себе, скільки часу ми маємо на користувацьке дослідження. І от один із варіантів, скажімо, в нас є всього 30 хвилин на день. Окей, якщо в нас є всього 30 хвилин на день, який тип дослідження ми зможемо використовувати? А коли ми зрозуміємо, який тип ми можемо використовувати, окей, а як ми зрозуміємо, що ця гіпотеза підтверджується, якщо ми використаємо цей тип? І вже як наслідок, а як ми це дослідження взагалі будемо проводити командою? На практиці такий план перевірки гіпотези може виглядати ось таким чином. Зверніть, будь ласка, увагу, що питання часу не впливає на послідовність. Тобто ви їх можете ці активності сортувати в тому порядку, як вам здається кращим, і в залежності від вашого розкладу. В колонці «Як ми зрозуміємо, що отримаємо підтвердження чи спростування гіпотези» ви можете писати як у вільній формі, як тут на прикладі, так і використовуючи другу частину твердження гіпотези з LinQS. Тут же як вам зручно.